Селфі з мером, щоправда, не зі справжнім, а з картону. Таку інсталяцію сьогодні біля ратуші влаштували активісти економічного бойкоту. Макет Андрія Судового був у національному російському одязі, косовороці із логотипом Альфа-банку. За словами активістів, цим флешмобом хотіли показати російську душу керманича міста. Адже фестиваль джазу, який вже не один рік відбувається у Львові, фінансується близьким до Путіна олігархом Михайлом Фрідманом. Окрім цього, активісти поблизу мера поклали сміттєвий пакет, мовляв, аби він не забував про головну проблему міста. У нас, на жаль, немає якихось інших дій, крім того, щоб висміяти Андрія Івановича і тих людей-хрунів, які ходять на ці акції. Ну, так нас надихнуло, нас ще й ситуація з сміттям, коли одним язиком Андрій Іванович говорить, що треба вводити надзвичайний стан, а другим він запрошує гостей міста відвідати Альфа-Джаз. Хай визначиться, що в нього в голові.